9 жовтня Острозькій академії відзначили 20-ту річницю відродження університету. За цей недовгий час академія пройшла шлях від маловідомого колегіуму до національного університету та випустила більше 4000 випускників. Саме святкування традиційно розпочалося із молебеню, опісля в академічному парку ректор та гості свята вітали студентів з Днем університету. Вітаю вас, вельмишановні пані і панове, високоповажні наші гості, дорогі любі мої студенти, викладачі, співробітники. Я щиросердечно вітаю всіх нас з 20-ю річницею Національного науково-дослідного університету Острозька академія! Також відбулася екологічна акція «Шануємо українську державну символіку», під час якої в університетському парку висаджували кущі у формі герба України. Ще одним моментом святкування стала презентація роялю «Бостон». З цієї нагоди до академії на свято приїхала заслужена артистка України, піаністка Волинської обласної філармонії Етела Цуприк, яка виконала концертну програму. Час святкування студенти провели патріотичну акцію «Україна єдина». Спудеї, тримаючи в руках прапори з назвами та гербами областей, звідки вони родом, утворили живу карту України. Мене переповнюють позитивні емоції, щастя, радість. Типу, я тішусь тим, що і радий за те, що я живу в Україні і я можу гідно передати свої почуття за допомогою флешмобу. Також під час святкування започаткували проект «Вишита Острозька Біблія», до якого могли долучитися усі охочі. Першу літеру вишив ректор академії. Самі студенти також брали участь у цьому проєкті та вишивали візерунки і навіть букви на сторінках Острозької Біблії. Бог місто Острог вибрав для особливої цілі, він вибрав для свого слова, для святого письма. Тут Біблія перекладалася, тут Біблія друкувалася і вона тут має вишиватися. Цьогорічний день університету не обійшовся без традиційного ярмарку пасіки в академічному парку. Під час ярмарку відбулися виставки рукоділля художніх та фоторобіт, продавали мед та сувенірну продукцію символіку університету, проводили конкурс на кращий костюм бджоли, пригощали стравами української кухні, виступали художні колективи університету та проводили аукціон балів викладачів. Цьогорічною новинкою на ярмарку став розіграш срібного персня академії. Хочу привітати всіх студентів, викладачів та працівників цього найкращого, реально найкращого вузу в Україні і побажати їм, ну, звичайно, сили, моральної сили, фізичної сили для того, щоб гарно вчитися, гарно працювати і до самовдосконалюватися. Упродовж святкування в мистецькій галереї університету працювала виставка «20 років нової історії», де експонувалися роботи, присвячені відродженню академії. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.